У 2014 році композитор і музикант Олексій Івлев переїхав з Донецька до Кам'янського, де познайомився з музикантом Марком Паміровим. Разом вони створили гурт «Крим». Сьогодні з новими піснями. Це дві пісні, яких ще ніхто не чув. Вони прийшли до нашої студії і ми почуємо прем'єри. Отож, у нашій студії Олексій Івлев – композитор-музикант і Марк Паміров – теж музикант. Хлопці пишуть пісні, спрямовані на боротьбу з брехнею, підлістю та скупістю. Тож ми про це теж сьогодні поговоримо. Добрий день, дякую, що ви прийшли і погодилися заспівати ці дві пісні у нашій студії. Чому для вас, як для гурту, важливо боротися з такими людськими якостями, як брехня, підлість, скупість, іншими вадами, про які часто не хочуть говорити люди? Ну, взагалі-то я в минулому був таким же скупим, підлим, і дуже багато в мене було негативних характеристик. Я був алкоголіком дуже сильним, десь приблизно 30 років тому я покаявся в церкві, і вже десь 30 років служу людям, і інший світ показую людям просто. І так, як Господь дав мені дар музики, музиканта і поета і так далі. Тому я використовую цей дар для того, щоб людям показати, як це можна поміняти взагалі. Тому що насправді дуже багато людей не знають, як це змінити взагалі світ. І тому я знаю, що, по-перше, мало таких гуртів, які це роблять в Україні майже. Ось. Тому я думаю, що ми такі перші будемо. Я вірю, що після нас ще багато буде таких гуртів, які будуть це робити. Ну, поки ми. Тому і Крим. Чому Крим? Тому що критична маса. Тобто ми створюємо в головах людей і в серцях людей деяку критичну масу, яка заставляє людей щось творити, щось по-новому створити в своєму житті. Без критичної маси цього неможливо. Людина буде сидіти і нічого не робити. Ви пишете пісні-притчі, який зміст вкладаєте в це? Да, щось таке. А зміст який цих притч? Той, хто любить думати, тот розуміє. Тому що ми пишемо не просто там проти там, чогось, там. Ми ще пишемо для тих, хто хоче жити, для тих, хто хоче любити, для тих, хто хоче народитися спочатку. Тому що багато людей просто не мають сили навіть жити. А от ці пісні, вони коли вуха кидаються, воно все зрозуміло. У людей вогонь появляється, і вони йдуть і щось роблять. Марк, ви познайомилися з Олексієм тоді, коли він переїхав до Кам'янського. Так? Да. Було. Що вас зібрало разом і чому ви зійшлися саме на музичному терені? Нас зібрав разом погляд на музику, що ми хочемо цією музикою донести, що ми хочемо через неї робити, що саме ми хочемо творити через цю музику в умах людей, в життях людей. Тобто саме ця ідея допомогти людям змінитись, показати людям шлях, показати людям цю можливість. Ця ідея, вона нас і зібрала разом, і ми трудимося заради цієї ідеї, щоб у людей була можливість знайти шлях, знайти світло. Ви пишете музику, а ви, Олексій, тексти? Ні, я все пишу. Він просто окремо пише свою музику ще. Тобто у вас музика разом з цим гуртом, так? І ви ще пишете музику? Так, він окремо пише музику, окремо свої композиції. В мене та, що музика на піснях, це я пишу музику. А у нього є окремо свої композиції. Коли ви переїхали сюди, до Кам'янського, з Донецька, тоді ще у 2014 році, з якими думками ви їхали і що вам допомогло затвердитись тут як музикант? Взагалі-то, коли ми їхали, ми не знали, куди їхати.
І ми написали пастору церкві, тут церква Преображення, тобто, і він допоміг нам, ну, пастор допоміг, він там ще люди допомогли з церкви нам якби стати на ноги тут, тому що ми їхали, ми думали, що ми будемо на вокзалі ночувати тут. Ну, нам було байдуже, тому що то, що там творилося, там взагалі не важливо, там було ніяк жити, ну, в підвалах разве що. От. Тому ми були дуже раді, що нас прийняли взагалі, це було круто. І те, що там в церкві відбувається, те, що вільна така церква, де можна займатися любим напрямком, абсолютно, головне, щоб добро нести і все. І тому я ж тоді займався музикою, ще коли був там, на Донеччині. Ось, а тут спочатку все інструменти купую, там все спочатку. Ось якось так. І, ну, скажімо так, якщо б не пастор, якщо б не в церкві, я б не попав. Я не знаю, як би там доля у мене була б. От. А так я на ногах і все гаразд. Так. Господь допоміг. І зараз ви дві нові пісні написали вже, да. І це сьогодні ми почуємо прем'єру. Ну, будемо слухати, мабуть. Як називається ця пісня? Да, перша пісня називається «Сказка про правду». Це така казка, як це те, що люди ігнорують постійно. Постійно. Тобто у кожної людини, навіть в мене, є проблеми із-за того, що ми часто це ігноруємо. От пісня буде співатися іменно про це. Поки вона буде співатися, все зрозуміють. Ну, все буде зрозуміло, чому казка про правду, чому важливо за це, ну, не ігнорувати цю пісню, ну, цю тему взагалі. Тому казка про правду. Така пісня. Ми живемо так, ніби ніколи не будемо вмирати. А вмираємо так, ніби ніколи не жили. Ми не знаємо, що нам перед смертю сказати. І не знаємо, що залишити рідним своїм. О, якщо би нам сказали, що якийсь там алкоголік буде нам рити яму, ми б не повірили йому. Ми би з вами хотіли за своє життя здійснити велику мету. Але подивитись навколо на тих, хто лежить під могилами, під гранітами. Вони вірили в те, що хотіли самі. А ми всі вважаємо, що ми замінимо їх. Але попали під ці ж самі сані. Казку про діда з бабки та про їх щасливий кінець. Вони як усі вважали правдою, жити для себе на шиї носити хрест. Але якщо би їм сказали, що якийсь там алкоголік буде їм рити яму,
ви також хотіли за своє життя здійснити велику мету. Але подивитись навколо на тих, хто лежить під могилами, під гранітами, вони вірили в те, що хотіли самі. А ми всі вважаємо, що ми замінимо їх, але попали під ці ж самі сані. Ти шукаєш відповіді, то тут їх нема, тут їх нема. Вони є по той бік думки, вони є по той бік думки, по той бік думки. Але подивитись навколо на тих, хто лежить під могилами, під гранітами, вони вірили в то, що хотіли самі. А ми всі вважаємо, що ми замінимо їх, але попали під ці ж самі сані. Дякую за прем'єру пісні цієї. От ви перейшли як і в звичайному житті, так і в творчості на українську мову повністю. Да. Розкажіть, будь ласка, яким був цей перехід? Взагалі, да. Ну, було чому дуже важко мені, тому що я ж розмовляв постійно тільки російською, я взагалі не розмовляв ніколи, з дитинства ніколи не розмовляв українською мовою. І ви народилися мене, в Донецьку? Да. Для мене дуже важко було перейти на українську, але я всюди казав так, що я хочу вчити українську, я хочу вчити розмовляти українською, і я люблю українську, вона мені подобається, і писати українською мені подобається. Тому я буду це робити не тому, що хтось там хоче, а тому, що я так вирішив. Це мій вибір, моя справа і все. І я взагалі казав, що той, хто нажимає на людей із-за цього, це неправильно. Треба зажигати, це запалювати людей. Тому що якщо насильно мил не будеш, як кажуть. Да? От. Тому треба, я думаю, що треба просто людям зрозуміти цю красоту, побачити і все буде гаразд. Так, а ви, Марк, все життя розмовляли українською? Чи також був перехід? Також. Я раніше розмовляв на російській мові, у мене сім'я російськомовна. Ось, перейшов на українську мову вже, коли почалось повномасштабне вторгнення. Ось, але щоб якась конкретна причина була, або хтось мене побудив перейти, то такого не було. Воно просто лягло мені на серце. Мені подобається ця мова, вона дуже красива, співуча. І
я так вирішив. І це наша мова, да? Да. Це наша мова. Я вирішив спілкуватись українською мовою. Тексти перевели на з російської на українську. Оця пісня була російською, я її переклав на українську, дописав ще трохи там і переклав українською. А наступна пісня, це я писав її вже українською. Там. Послухаємо да. її. Наступну слухаємо. А гаразд. Наступна, що там у нас наступна? Полювання на зайців. Хочу трохи пояснити, щоб люди зрозуміли. Полювання на зайців. Люди, знаєте, як кажуть, мені часто казали, що у нас є вже заложена, якби закладена і зло, і добро. Я говорю, це невірно. В нас закладено тільки добро, а зло намагається проникнути. І той, хто дозволяє це зробити з собою, от тоді він і становиться злим. А взагалі це невірна думка, що в нас закладено і зло, і добро. Зло намагається проникнути. Бог заклав в нас добро, любов, правильні відносини, там, розуміння вірне там, і так далі. А все, що там інше, це вже намагається в нас засунути дьявол. І він є, як і Бог є. І не треба цього, ну як, відвертатися цієї правди. Він є, дьявол є, і він не спить. Він питається, намагається постійно людям зробити зло, постійно. І оця пісня «Полювання на зайців», тобто люди як зайці, а вовки – це біси, дьявол. І от, щоб люди правильно розуміли цю пісню, я отак от і пояснив. Зранку погляди сонця розбудять тебе, вип'єш чашку кави і до дверей, а за дверима чекають тебе великі мрії. Але йде полювання на зайців, полювання вовків, їм не треба стріляти, їм достатньо плитів, якщо не А там на великій праці, що кормить тебе, закидає час умить. А після праці на ному з герою в очах тебе завоняє стає вовчат. Іде полювання на зайців, полювання вовків, їм не треба стріляти. Якщо небезпеку не видно, і щастя очі закрив, але правда не кривда, йде полювання вовків. Та якщо не можна закрити цю дыру, що в душі відкрита, то поспішай. Вічне там для тебе сокрито ще з початку світу все, що було твоє. А люди як зайці, попіль, віси, душі, молоді, там при
знають тільки тих, хто не врятований небом. Зайці, полювання вовків, їм не треба стріляти, їм достатньо кликів. Якщо небезпеку не видно, від щастя очі закрив. Але правда не кривда, йде полювання вовків. Дякую. Олексій Івлев, Марк Паміров, гурт «Крим». Сьогодні були в нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.